Павло плюс Олена. 22-річний юнак мріяв про кохання, але півроку тому дівчина перекреслила усі його шанси. 6 місяців страждань, і Павло вирішив миритися. Пішов не один, а з рідною сестрою. Він сьогодні прийшов до неї в гості, викликав її по телефонному дзвінку. Вона вийшла в коридор, де між ними відбувся конфлікт. Не довіряти Павлу навіть на думку нікому не спало. На фатальну розмову Олену покликав її ж рідний брат. І Роман стояв, ну, брат дівчинки, вже не більше це, скажімо так. Каже, ти би не міг Оленку покликати? Той йому сказав, вона спить. Можеш покликати? Та й Роман, бо ми якраз стояли, курили. Роман сигарету мені віддав, пішов кликати. Хлопець виглядав повністю адекватно. Стосунки з'ясовували недовго. Кілька хвилин, і сусіди почули відчайдушний крик дівчини. Просто на очах своєї сестри Павло пошматував коханій ножем живіт та груди. Експерти нарахували аж 22 удари. Вибігла, я вийшов на 8-й, на 7-й поверх. Подивився, мені стало зла, і брат рідний і штучне дихання робив. Я на то подивився, і я щось... Медики встигли лише знести дівчину донизу. Вона померла в кареті швидкої. Матір Олени вбита горем, а друзі досі не можуть повірити в це жахіття. Я думаю, так, якщо він йшов сюди, ну, і був повністю спокійний, то, напевно, він вже думав таке зробити. Я так думаю. Бо тому, що він повністю спокійний стояв під будинком, таке враження, що людина просто на автоматі йшла. Одразу після розправи над коханою Павло вирішує вбити й себе. Він ламав тут вікно, сюди не зміг випрыгнути. Пішов на сьомий разом з вікном випрыгнути. Все, сусідка вибігла, вчула, що щось впало. Кровожерливий Ромео вижив. Зараз убивцю рятують лікарі. Він у реанімації. Стан на даний момент є важкий. Зараз проводиться, він зразу взятий в операційну. Має поєднання скелетної травми, переломи кісток. Відкриті переломи, має травму грудної клітки. Друзі та сусіди Олени тепер переживають за брата загиблої. Той не може собі пробачити, що покликав сестру на прохання її екс-коханого. Я взагалі собі не уявляю такого, щоб мені людина не зробила, я б такого не зробив. Але як свиню. Це 30 разів. Це. Він сам недавно за то прийшов. Просто хто я знаю, чим то закінчиться, щоб буде себе просто винити, що він її розбудив. Якщо вбивця виживе, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Утім, спершу Павлу доведеться пройти психіатричну експертизу.